Українська залізниця продовжує системну боротьбу з перекупами квитків, щоб українці не переплачували кошти та не шукали альтернативних варіантів для поїздок. Відтепер придати квиток на найпопулярніший потяг Київ Варшава в застосунку Укрзалізниці можна тільки з Дія підписом. Верифікація акаунту через Дія підтвердить, що користувач є реальною людиною. Тож, якщо з акаунту масово купуватимуть та повертатимуть квитки, після перевірки його заблокують. Ця людина більше не зможе купити квиток онлайн, навіть якщо Видалить застосунок і спробує пройти верифікацію через інший пристрій. Отже, купувати квитки зможуть тільки реальні користувачі. Також, завдяки дії підпису, користувачі матимуть можливість повернути міжнародні квитки за лічені секунди через застосунок.